Триває інформаційний марафон на телеканалі ТІ8+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Ми її розпочинаємо з гостями. З нами відеозв'язком гурт співбратів Дмитро Осичнюк, автор текстів і музики, вокал, гітара, губна гармоніка, клавішні. Артемій Осичнюк, ударні інструменти, бек-вокал. Антоній Осичнюк, автор текстів і музики, гітара, бек-вокал. І Леонтій Осичнюк, бас-гітара і бек-вокал. Хлопці, слава Україні, рада вас бачити. Героям слава! Ну і, власне, знаєте, давайте от в двох словах будемо знайомитися з вашим колективом. Ми вже багато читали, багато знаємо, але тим не менше, давайте ще будемо знайомитися з нашими телеглядачами. Коли, власне, гурт заснували і чому вирішили, що маєте от таким сімейним колективним квартетом співати? Гурт був створений 11 років тому, у жовтні 50-го року. Чому брати? Тому що брати – це найбільш надійні люди. І на той момент неважливо було, що ніхто з них поки що не вміє грати ні на якому інструменті. Я, як старший брат і як лідер цього гурту, вирішив, що краще надійні люди, які потім навчаться грати на інструментах. Тому це і було створення нашого гурту. Наразі, ви кажете, що коли створювали гурт, ніхто не вміг грати, тільки ви. А от наразі, чи вже підтягнулись всі? Якщо ви спитаєте Діму, то скажу, що ні, це дуже далеко до того, щоб хтось навчився грати. Але, в принципі, музику ми виконуємо. Насправді ж, кожен з нас має музичну освіту, тому що ми, коли вирішили створити гурт, ми підійшли до цієї справи серйозно і всі разом пішли в музичний коледж, який успішно закінчили. Тому тепер таких питань виникає все менше. Угу. І, власне, якщо говоримо далі про 24 лютого, про початок повномасштабного вторгнення, розкажіть, будь ласка, от де ви були, як вас зустріла війна, як де вона вас застала, як взагалі все це сприйняли і чи почали творити відразу? Чи все-таки потрібен був такий якийсь перехідний період, щоб трішки оговтатися, а потім вже до діяльності? Ну, знаєте, мабуть, цей перехідний період, він був, поки, у всіх же усвідомлення війни розтягнулося. Ніхто не усвідомив її за півгодини чи за півдня. Але цей період між фактом початку війни і творчістю був, мабуть, не більше дня, да? Так, дуже швидко. Ми просто вирішили, що ми повинні продовжити робити свою роботу. Продовжити робити те, що у нас найкраще виходить. Найкраще у нас виходить виконувати музику і писати пісні. І ми продовжили це робити, але тема дуже сильно змінилася. І коли ми побачили відгук людей, коли ми побачили, що ці пісні насправді підтримують і піднімають бойовий дух, ми вирішили, що, мабуть, це зараз найкраще, що ми можемо робити. І ми продовжили і робимо це по сьогоднішній день. І насправді перша пісня такої військової тематики, вона була випущена 22 лютого. Це була пісня «Час для розмов» давно пройшов в перечутті того, що війна ось почнеться. А якщо говорити до повномасштабного вторгнення, яка тематика тоді була пісень? Про що співали? Що от найбільше подобалося? І чи тільки авторські пісні, чи, можливо, ще щось і переспівуєте? Ну, ми переспівували багато, як і будь-який музикант по ходу навчання має зіграти цілу тонну музики, дуже різної, від джазу до класики, рок-музики. І ми багато що грали, але от саме як гурт співбратів, давайте так, у нас був період, коли ми дуже любили грати Beatles. Це для нас були певною мірою музичні куміри. Хоча здебільшого своя творчість, причому вона, мабуть, була скоріше якогось такого філософського спрямування, можливо, десь ліричного. Після війни ні однієї ліричної пісні, ми йдемо до перемоги. Що говорити, власне, про пісні, які вже пишете самі, так? От, і розкажіть, будь ласка, як загалом це відбувається? Як відбувається погодження? Чи знову ж таки буває, що хтось один, наприклад, написав текст, а інший каже, ні, так мені не подобається, або йому завжди все не подобається? Як загалом відбувається процес? Такий є. У нас, насправді, всі пісні пише Дмитро зараз. І відбувається це просто блискавично, як тільки з'являється тема для пісні, на наступний день, а останнім часом уже в той самий день, Дмитро вже готує пісню, включає нам, і ми одразу беремо її в роботу, дивимося кліп. Я не пригадую такого, щоб хтось сказав, що ні, ми не будемо цю пісню брати. Ну, можливо, якісь там мінімальні обговорення були, але, в принципі, це відбувається дуже і дуже швидко. А, власне, знаєте, давайте далі послухаємо одну з моїх улюблених ваших пісень. Вона мені дуже подобається, насправді. Познайомимо ще телеглядачів, можливо, хтось не бачив її. Отож, слухаємо.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на кормакулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали і забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар. І знов на їхнім Ростове розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на кормакулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали, забули. Добре те, що закінчується добре. Нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. І ще прислів'я пригадай: згоріла хата, горить сарай. Хлопці, чи чули ви те, що зараз слухала я? Москва. Що? Чи чули ви ту, власне, свою пісню, яку слухала зараз я? Ми її чули, тобто кажучи, за останні півроку вже разів 150, не менше. Власне, розкажіть, будь ласка, як саме ця пісня народилася і як народжуються інші пісні? От фактично в мене таке враження, що тільки стається якась подія, і Дмитро вже з листком каже, що вже є текст. Давайте я розкажу, як саме пісня «Москва» народилася. Були ми на репетиції, і Діма пішов робити собі каву. Приходить, каже: хлопці, в мене тільки що така ідея з'явилась. Бере гітару, трошки путає акорди і співає: Москва пішла на кормакула, Москва втонула і таке інше. І ну, буквально він нам це показав, на наступний день вже є готова пісня записана. І тут відбувається дуже такий кумедний момент, який ми недавно згадали. Ми збираємось знімати кліп, і здається, Діма щось там не хотів з чимось погоджуватись, і Антон каже: Діма, та що ти як Путін? І Діма настільки розізлився, що у нас на цей момент закінчилась репетиція. І потім ввечері якось вони зустрілись з Антоном. Діма був картоном, вирізав декорації, вони помирились, вирізали разом ці декорації, і ми вже знімали цей кліп. От така була історія. Образили Дмитра, так? Власне, ви говорили про кліп. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз важко чи легко знімати кліпи? І от, якщо говоримо про пісню, про музику, зрозуміло, кліпи ви також, ви самі собі продюсер чи як? Чи от ще залучаєте допомогу? Можна сказати, що самі собі продюсери. Іноді ми звертаємось до когось за чимось, але те, що стосується написання пісень, запису і зйомок кліпів, зазвичай ми це робимо самі. Я би сказав, що нам зараз не дуже важко знімати кліпи, тому що, ви бачите, вони такі певною мірою, можна сказати, аматорські, і нам глядачі це пробачають. Тобто ми їх самі знімаємо, там, то на телефон, то на камеру, це не якийсь там високий рівень кінематографа, але нам це пробачають за рахунок того, що ми стараємось поскоріше відреагувати на подію. Ну і поки що виходить так. Дмитре, а як щодо тем пісень? Розкажіть, будь ласка, яким чином загалом обираєте? Чому вирішили, що, до прикладу, зараз от я напишу про це, до прикладу? Чи воно само з'являється, а потім вже готовий матеріал бачать і інші? Я би сказав, що не я шукаю тему, а тема сама знаходить мене. Коли стається якась гучна подія, яка сколихує всю країну, так само, як і мільйони українців, так само на цю подію реагую і я. І це якесь дуже сильне емоційне збурення, яке, як правило, у автора перетворюється в якийсь твір. Ну, у мене ось так. Тобто, що стається, я пишу пісню. Це моя рефлексія. Якщо говорити загалом про реакцію українців, давайте спершу все-таки про нас, про реакцію українців. Коли от, власне, почали вже виходити пісні і про Антонівський міст, і про Крим, і, власне, ми потім також будемо слухати, і про Москву, і багато інших. Як реагують загалом українці? Які відгуки отримали саме від українців? Переважно ми отримуємо позитивні відгуки. Це, насправді, одна із тих речей, яка нас спонукає рухатися далі і писати всі нові пісні, тому що люди приймають це дуже-дуже тепло.
А особливо, коли ти пишеш про якісь міста, наприклад, коли ми випустили пісню про Миколаїв, і в кожному коментарі відчувається, наскільки миколаївці люблять і шанують своє місто. І коли ми це читаємо, ці відгуки, ці коментарі, ми розуміємо, що значить, ми робимо щось хороше, значить, це потрібно людям, коли вони пишуть, що ми їм підняли настрій. Ми розуміємо, що потрібно продовжувати. А якщо починаючи з 24 лютого і до сьогодні, чи зросла у вас аудиторія, чи збільшилася вона? Ну, до прикладу, якщо хоча б вимірювати підписниками у соцмережах? Ну, давайте я вам скажу так. Перед війною в мережі TikTok у нас ледь-ледь вистачало тисячі підписників для того, щоб проводити прямі ефіри. На сьогоднішній день це більше 130 тисяч. Ну, можете порівняти різницю. Да, і я б додав, що ось це море позитивних відгуків, в яких кажеться про те, що хлопці, спасибі вам, продовжуйте, воно дає нам причину рухатись далі. Я думаю, якби там нам сказали, та пацани, хочете випускайте пісні, не хочете не випускайте, і там 5 переглядів, мабуть, ми пісні після 5-ї повернулись там в свій жанр. А оскільки ми бачимо важливість підтримки бойового духу, ми стоїмо на цій стежині міцно вже. Якщо тепер говорити про сусідів наших, так, якщо говорити про росіян, чи багато хейту, чи пишуть вам якісь такі обурливі коментарі, чи взагалі от вони також дивляться, можливо, намагаються там заблокувати. Бо ви знаєте, дуже часто буває, що, наприклад, коли виходить відеоматеріал, який насправді подобається українцям, який про щось рідне, про щось близьке, ті, в свою чергу, намагаються це заблокувати, щоб ми цього не бачили. Насправді, оці блокування – це і є найгірше, що може зробити русня для нас. Тому що наша музика, вона на них особливо не орієнтована. Це пісні для українців. І те, що вони там нам пишуть в коментарях, що б вони не написали, вони не зможуть образити нас сильніше, ніж те, що вони зробили, напавши на Україну. Це вони вже гірше в коментарях нічого не пишуть після всіх своїх діянь. Тому те, що вони нам псують, це вони кидають скарги на наші кліпи, і потім в соцмережі, я так думаю, що особливо не розбираючись, іноді видаляють наші кліпи. Наприклад, як ми тільки випустили пісню в місті Херсоні, буквально, до речі, в Фейсбуці кліп набрав 700 тисяч переглядів і був видалений через скарги. Так само в Ютубі ця ж сама пісня підблочена, коли людина хоче її подивитися, там вискакує два попередження про те, що деякі користувачі, зрозуміло хто, позначили це відео як неприйнятне. Тому це такі неприємності, які вони нам створюють, але це теж музичний фронт, і на ньому теж є свої перемоги і свої втрати. Хлопці, а як загалом ще відбуваються репетиції? Зараз просто, ну, насправді, дуже важкий воєнний час, і не завжди ми можемо бачити там, кого хочемо бачити, тим більше збиратися десь. Як загалом відбуваються репетиції? Наскільки от зараз легко от об'єднатися і знайти той вільний час, аби от підготувати новий матеріал для свого глядача? Ну, справа в тому, що у нас зараз багато дуже концертів, і справді на репетиції часу майже не залишається. Ну, з питань безпеки, наприклад, наша студія, на щастя, знаходиться під землею, тому ми тут не переживаємо. А з того, як вони відбуваються, наприклад, вчора ми просто сіли з акустичними інструментами в полі і прямо там репетирували, бо у нас було там 2 годинки вільного часу. Хлопці, а загалом чи отримали якісь коментарі, якийсь фідбек безпосередньо з бійців, так? От про те, що, до прикладу, там дякую, мені це сьогодні там зробило настрій. Так, на щастя, бійці час від часу виходять на зв'язок і дають зворотній зв'язок. Один із таких показових, на мою думку, який нас дуже зігрів, це коли хтось із ЗСУ написав, що хлопці, у нас в частині Москва згоріла і втонула, це строєва пісня. Нас це повеселило. Крім того, ми ж постійно даємо концерти для Збройних сил України, для військових. І ми маємо можливість навіть з ними вживу поспілкуватися. І багато дуже цих теплих відгуків ми отримуємо прямо вживу. Тому, звісно, це одна із таких наших ключових напрямків – підтримувати Збройні сили України своєю музикою.
От, власне, хлопці, хотіла про волонтерку запитати. Так, от наразі мистецький фронт, він став таким своєрідним тиловим, де організовують благодійні концерти, благодійні ярмарки, де збирають кошти на потреби Збройних сил України. Або ж, до прикладу, якщо певний виконавець або гурт хоче виступати перед військовими, які були поранені, чи, до прикладу, на ротації, чи тими військовими, де є можливість, принаймні, і це робить там для підняття такого бойового духу. Розкажіть, будь ласка, трішечки більше безпосередньо про волонтерську діяльність, зокрема, разом із мистецькою. Ми для себе ще з самого початку війни активно включились в усю цю діяльність. Пам'ятаю, що почали з благодійних концертів, де збиралися гроші, і потім плавно перейшли до того, щоб виступати в першу чергу для військових. Ну, для себе пов'язуємо це в першу чергу з тим, що нам здається більше користі від нас, коли ми граємо для військових, які на ротації, або до яких ми там приїхали в частину, ніж від того, скільки грошей ми збираємо. Справа в тому, що специфіка концерту така, що для того, щоб він відбувся, треба вже витратити гроші. І ми подивилися, скільки ми там можемо зібрати, скільки треба потратити на те, щоб відбувся концерт. Воно там, здається, значення таке, що краще поїхати до військових і виступити. Я думаю, нехай бізнесмени підтримують фінансово. Крім того, у нас в країні є люди, які професійно вміють збирати гроші на якісь, ну, як, на якісь крупні речі. Ну, на ми, супутники, там, на супутники чи на Байрактари. У нас люди, які, у яких це реально класно виходить. У нас класно виходить грати для військових. Тому ми зараз в пріоритеті, у нас це саме виступи для Збройних сил. Хлопці, чи можете відкрити таку трішечки карт і розказати, як, про що буде наступна пісня, наступна композиція? Насправді, як ми вже раніше розказали, це те, що пісні створюються відповідно подіям, які стаються. Тому ми самі, навіть, ну, якби я знав, я може сказав би, яка буде, але ж я не знаю, що, що наступне нас чекає. Яка подія зворушлива, і хотілося б, щоб вона була, знаєте, приємно хвилююча, така як там повітряна тривога в Криму. Хотілося б, щоб це кожна подія, яка станеться, і кожна пісня, вона наближала нас до перемоги. Ми не зустріли, які воюють на Хімарсах, і вони сказали, що у нас буде ще багато приводів для пісень. Власне, Дмитре, ви кажете, що ми не можемо там бути впевнені в чомусь, якщо є якась подія, про те вже, власне, і пишемо, але мені здається, точно в чому впевнені, принаймні, вже за останніми опитаннями 90% українців, це в українській перемозі, пісня перемоги. Чи вже думали про таке, якою вона має бути у вас? Для того, щоб написати пісню про перемогу, та й взагалі будь-яку пісню, треба пережити якесь відчуття. Так просто пісня по замовленню, ну, її можна написати якусь, ну, скоріше за все, вона буде технічно написаною, просто заримований якийсь текст. Навряд чи я можу написати пісню про нашу перемогу, не переживши цю перемогу. Поки що я на таке, мабуть, не здатен. Тому пісня обов'язково буде написана, але після нашої перемоги. У нас є така пісня, яка називається «Після перемоги». Це як таке пісня-мрія про те, як ми, що ми фантазуємо собі буде після нашої перемоги. А обов'язково, як воно настане, буде ще й пісня присвячена саме цій перемозі. Інструментів, я розумію, що ми з вами спілкуємося відеозв'язком, я розумію, що звук може відрізнятися, але тим не менше, чи маєте можливість зараз, до прикладу, виконати один куплетик, хоча б один куплетик з якоїсь пісні, яка вам найбільше подобається, або яка найбільше запала в душі українцям? На жаль, ми тільки-тільки приїхали з концерту, і всі інструменти залишилися в машині, тому ми прямо не можемо зараз піти. У нас є барабан, якщо хочете, ми просимо Артема на барабані, але я не думаю, що це гарна ідея. А капельно чи можете щось виконати? Давайте наступного разу. Хорошо. Добре, тоді я вам наразі дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дмитро Осичнюк, Артемій Осичнюк, Антонія Осичнюк, а також Леонтій Осичнюк. Це брати, гурт співбратів. І на завершення ми ще послухаємо вашу композицію «Повітряна тривога в Криму». Отож, дивимось. Ніч буде безсонна, гоше долетіло.
дуже і повільно, та своєми звільним. Це розкол режиму, Раша загориться, все почало з Криму, Кримом закінчиться. Перше за цю війну, у підряна тривога в Криму. А все це тому, що заскоєне пільне мину. Перше за цю війну, у підряна тривога в Криму. А все це тому, що заскоєне пільне мину. Почало з Криму, Кримом закінчиться. Їх тепер ми знаємо, більш не повториться. Все почало з Криму, Кримом закінчиться. Все почало з Криму, Кримом закінчиться.